Escuchamos cómo María fue al encuentro de su prima Isabel. Ми почули, як Марія пішла відвідати свою двоюрідну сестру Єлизавету. Без зволікання, без сумніву, йде, щоб бути поруч зі своєю родичкою, яка була на останніх місяцях вагітності. Зустріч з ангелом не зупинила Марію, тому що не відчувала себе привілейованою, або що повинна відокремитися від своїх. Навпаки, вона поспішає, і ця поведінка, про яку Марія завжди буде пам'ятати. Жінка так, відданості Богу і в той же час відданість своїм братам. Так, яке привело в рух, щоб дати те, що краще з себе, вирушаючи в дорогу на зустріч іншим. Слухати цей уривок Євангелія в цьому домі має особливий смак. Марія, жінка, так, забажала також відвідати жителів цієї землі Америки через особу святого Хуана Дієго, так як йшла по дорогах Юдеї і Галилеї, так само досягла Тепеяк своєю сукнею, вживаючи свою мову, щоб служити цієї великої нації, так як супроводжувала вагітність Єлизавети, супроводжувала і супроводжує вагітність цієї благословеної землі Мексики, так як це зробив присутній маленький Хуаніто, так само продовжує бути присутньою для всіх нас, особливо серед тих, хто, як він, відчувають себе нічого не вартими. Цей особливий вибір, говоримо, преференційний, не був проти нікого, але для блага всіх. Маленький індіанець Хуан, який називався також Месапал, потребував, щоб його нести. Він став посланником, дуже тому заслуговує довіри. Того ранку в грудні 1531-го сталося перше чудо, що потім була жива пам'ять всіх про цей захист цієї святині. Того ранку на цій зустрічі Бог розбудив надію свого сина Хуана і надію його народу. В той ранок Бога сколихнула надія маленьких осіб, страждаючих, переселених або відкинутих, всіх тих, хто відчував, що вони не мають гідного місця на цих землях. В той ранок Бог наблизився, як і раніше. Наближався до страждаючих, але стійких сердець, багатьох матерів, батьків, бабусь, дідусів, які бачили своїх дітей втікаючими, які були втрачені або захоплені злочинцями. Того ранку Хуан досвідчив у своєму житті, що значить надія, чим є Боже милосердя.
Він був обраний, щоб наглядати, піклуватися, захищати і допомагати у будівництві цієї святині. Багато разів він казав нашій пані, що він був не тою особою. Навпаки, якщо вона бажає прогресу, вона повинна вибрати інших. Так як він був неосвічений, неерудований і не належав до кола тих, хто міг зробити це реально. Марія, яка була наполегливою, з тою наполегливістю, що народилася серця милосердного Отця, сказала до нього, він буде її послом. Таким чином їй вдалося пробудити те, що він не знав, як висловити, справжнє знамено любові і справедливості. Ніхто не може залишитися осторонь будівництва іншої святині, святині життя, святині нашої спільноти, нашого суспільства і нашої культури. Нам всім необхідно, особливо тим, хто зазвичай не враховується, тому що вони не до завдання, або вони не мають необхідних коштів, щоб побудувати всі ці речі. Божа святиня – це життя його дітей, кожного, в будь-якому стані, особливо молодих людей без майбутнього, які піддаються нескінченним, болючим і ризикованим ситуаціям, і літніх людей, які є невизнаними, назавжди забутими. Божа святиня – це наші сім'ї у потребі найнеобхіднішого, щоб розвиватися і вдосконалюватися. Божа святиня – це обличчя багатьох людей, яких ми зустрічаємо кожен день. Під час відвідин цього храму, це ж те саме, що сталося з Хуаном Дієго, також може статися і з нами. Подивіться на Блажену Матір, з середини наших власних страждань, наших власних страхів, безнадії, смутку, і скажіть їй, що я можу запропонувати, оскільки я не освічений. Ми дивимося на нашу мати очима, які висловлюють думки. Є так багато ситуацій, які залишають нас безпорадними, які змушують нас відчувати, що немає місця для надії, для зміни, для преображення. І так, як деякі мовчки роблять нам добро, як ми робимо тишу, щоб дивитися на неї і повторювати їй слова цього іншого, люблячого сина. Просто дивлячись на тебе, о мати, мати очі тільки для тебе, дивлячись на тебе, нічого не кажучи, кажучи тобі все, мовчки і благоговійно, не сколихуючи повітря перед тобою, тільки джерело моєї вкраденої самотності. З твоїми люблячими материнськими очима, у гнізді твого чистого ґрунту, години минають, і з великим хвилюванням збитки життя і смерті занурюють свої зуби в нерозумних людей.
маючи очі для Тебе, о Мати, просто споглядаючи Тебе, серцем заспокоєним Твоєю ніжністю, що Твоє мовчання непорочне, як лілії, і дивлячись на неї, ми чуємо знову, що вона говорить нам ще раз, що мій дорогоцінний малюк засмучує Твоє серце, і все ж я з вами. Мені випала честь бути вашою матір'ю. Марія говорить нам, що вона має честь бути нашою матір'ю, запевняючи нас, що ті, хто страждають, не плакатимуть дарма. Ці безмовні молитви піднімаються до небес завжди, знаходячи місце у плащі Марії, в ній і з нею. Бог зробив сам себе нашим братом і товаришем в подорожі, і Він несе свій хрест з нами, щоб не залишити нас придушеними нашими стражданнями. Чи я не твоя мати? Чи я не тут? Не дозволяйте випробуванням і болю придушити вас. Вона говорить нам сьогодні. Вона посилає нам нас заново. Сьогодні вона прийде до нас знову. Знову сказати: будь моїм послом. Я, якого відправлю будувати багато нових святинь, супроводжувати багато життів, витерти багато сліз. Просто будь моїм посланцем, коли йтимеш дорогами твого району, твоєї спільноти, твоєї парафії. Ми можемо будувати храми, ділячись радістю знання, що ми не самотні, що Марія супроводжує нас. Вона говорить нам: будь моїм посланцем, даючи їжу для голодних, пиття для спраглих, притулок для нужденних, одягаючи голих і відвідуючи хворих. Прийти на допомогу ближньому, пробачити того, хто образив тебе, втішити скорботного, бути терплячим з іншими і насамперед благати і молити Бога. Чи ж я не мати? Чи ж я не з тобою? Марія говорить це до нас знову. Йди і збудуй мій храм. Допоможи мені підняти життя моїх синів, дочок, твоїх братів і сестер. Ayúdame a levantar la vida de mis hijos, que son tus hermanos.